Кутя – найголовніша страва на різдвяному столі. У кожної сім'ї є свої рецепти і традиції її приготування. Лучанка Галина Корнійчук розповіла, як вона готує кутю. Перед тим, як приступити до роботи, господиня обов'язково молиться. Каже, це допомагає налаштуватися, та й кутя виходить смачнішою. Головне у страві – це зерно. Сьогодні його можна придбати у магазині. А колись ще у дитинстві, пригадує жінка, вони з сестрою ходили товкти зерно до бабусі. Товкти кутю – це було трошки таке важке завдання і відповідальне. Треба було набрати відбірної пшениці, тоді її змочувати кип'ятком і ступі товкти довго, поки не відділиться верхня шкірка. Після того, як кутю відварили, потрібно її заправити. Для цього пані Галина додає мед, мак, горіхи, родзинки та узвар із сухофруктів. Вона розповідає, що кожен інгредієнт страви символічний. Родзинки символізують чистоту думок. Мак символізує терпіння. Терпіння, мученичество написано так в Біблії. Мед символізує чистоту Слова Божого. І додаю ще горіхи, які символізують нашу чистоту думок. Українські вчені зазначають, що кутя як страва виникла ще за часів неоліту. Тоді це була звичайна пшенична каша. Етнографка Людмила Мірошніченко розповідає, що смакували кутею з медом лише ті, хто міг собі це дозволити, чи мав власну пасіку, адже цукру тоді не було. Тепер ми додаємо абсолютно різні інгредієнти, смакуємо, щоб нам було солодко, смачно. Але основний інгредієнт – це ж каша, вона залишається і до цього часу, тільки вже приправляємо її по-іншому. Хоча дуже в багатьох населених пунктах Волині до цього часу готують кашу, заправляють її олією або вже безпосередньо на Різдво засмажують шкварками. Пані Галина каже, що традиції з часом змінюються. Пригадує, як ходила у дитинстві колядувати. В ті часи були глибокі сніги завжди. Не так, як зараз може падати дощ, були глибокі сніги. І ми були зібрані, не зібрані, знали, не знали. Ми ходили всім селом. Якщо приходиш додому, це вже більше нічого не хочеш. Такі втомлені. Українці готують кутю тричі – на святвечір, щедрий вечір та перед Водохрещем. Або, як кажуть в народі, на голодну кутю. А колядувати починають уже на Різдво. Оце велике рокове свято. Я прошу, щоб Христос народився не тільки для цього світу, а в серці кожного з нас.